Ладно, з лівої ножки будемо крошити у лівий бок. Робимо три кроки. І раз. Потім правою ножкою криш-накриш. Два. І потім лівою ножкою три. Ага. Не складно, це ще тільки початок. Ага. Потім беремо правою ножку. І ти саме назад. Ні. І робимо ось таку фінцефлюшку. Хе-хей! Хе-хей! Тобто усі разом. І хе-хей! Катяня гучний мявкає. Давайте гучний разом. І хе-хей! Во! Зараз те саме, тільки вже з правої ножки і в правий бок. І раз, і два, і три. Хе-хей! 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 Так до самої раниці. Хе-хей! Молодці! Половину танцю вивчили. Похлопайте самі. Єдине, що може кришечку далі станьте, будь ласка. Ну, щоб шире кого зробити, щоб не так тисто буде легше. Во. Так, друга частка танцю. Вона так само не складана. Ми вже ручки наші опускаємо. І робимо з правої ножки два кроки у центр нашого кола. І раз, і два. І хей-хей-хей! Хей-хей-хей! Добре, зараз те саме, два кроки, але вже робимо їх назад. Раз, і два, і раз, два, три, правильно. Да. Ще раз наперед. Раз, і два, і хей-хей-хей! Назад, раз, і два, і уно-дос-трес. Лево-право, лево-право, перед-назад, перед-назад. Все абсолютно простенько. Поспробуємо під музику? Да, так. Я вам грати буду. Правий бок, приставник. І раз, і два, і три. Потім беремо лівою ножку і тиснемо двох тараканов. Тільки гучно це треба робити. Що так тихо? І! Добре, зараз те саме, але вже з лівої ножки і у лівий бок. Раз, і два, і три. Право, раз, і два, і три. Лево, раз, і два. І три. Хо-хо-хей! Ну а що ви думали? Половина танця, попаємо самі сидіти. Другая частка танця, ручки ми не опускаємо. Зараз буде справжній середньовічний брейк-данс. З правої ножки, стоячи на лівій, ми переступаємо уперед на правую. Раз. Потім назад на лівую. Два. Потім назад на правую. Три. Уперед на лівую. Чотири. То я ще не зрозумів? Да. Молодці які, а? Давайте я ще разок і... Правая-левая, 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 правая-левая. Покуль кого-нибудь устошнит. А потом робим... Хоп! Хей! Хоп! Ну, ще раз, так и треба. Ладно. Давайте ще разок поспробуем і, каб вам життю медом не казалось, спочатку ми ручки тримаємо. Кришку не хендеглок, а кришку приподняти в локтях. Коли ми наступаємо вперед на правую, припускаємо. Назад на лівую вверх, назад на правую уверся. Уверся, да? Да. Давайте спробувати. І раз, два, три, чотири, два, три, три, чотири, два, три, три, чотири. Хоп! Хей! Хоп! Розбиваємося по парами і робимо трьох крок, який ми вже все знаємо. Трьох крок, йдемо право-лево, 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 право-лево. А потім міняється музика, поворачуємося і починаємо прыгати. Я прыгаю, подаю... А, це рок-н-рол. Да, какую? Правую ножку, ты леву, нет. Просто прыгай. Я буду правую, ты левую, а то опять... Я тоже правую. Я так сам правую. Это какая? Правая. Наперед, сколько? Можно свою кровь. Да, то есть получается их. Налево, сколько? Направо, меня все. И потом, нет, и потом. А? И потом я прыгаю, ты меня придерживаешь. То есть, оп. Вот. Понятно, то есть начинается проходочка. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Потом поворачиваемся. Начинаем правое, левое. Потом... И уходим в танец опять. Если у кого-то вопрос... Квадрат не получился. Правая. Я не знаю, где кого к тебе вопрос. Раз, два, и потом... Не то.
тебя. Ну, с кем не бывает. Нормально, кого вы просто это зрозуміли. Зрозуміли? Ну що, мадам? Я не понимаю. Что так? Слева, справа, слева, дякую. І той самий, як у другій шасі. Тра-та-там, там-там, тра-та-там, там-там, тра-та-там, там-там, тра-та-там-там. І в інший бок. Тра-та-там, там-там, тра-та-там, поки не засніш. Там-там, тра-та-там, там-там, тра-та-там-там. Ферштейн? Може бути. А ми зараз це пограємо. Це латишський весільний вальс «Гарвей Дансіс» називається. Thank you.
експеримент. Експеримент. Ми зазвичай виконуємо цілим гуртом і можемо спробувати зараз заіграти вам. Це шведська пісенька, яка називається «Фірболов». На шведському мові буде звучати. І вона якраз про те, що коли бачите пригожу русалку, вона пропонує вам подбухнути. Не ведитесь, давайте бухло тікайте. Тому що буде біда.